Людмила – молода мама із села Горінчево на Хущині. Розповідає, вагітність її протікала нормально. На УЗД лікарі не казали, що немовля має якісь вади. Однак Дмитрик з'явився на цей світ з вродженим захворюванням – спіна біфіда або відкрита спина, вадою розвитку хребта. Також у дитини діагностували гідроцефалію – водянку головного мозку. У нас спина біфіда і у головці водичка. Та й у головку треба казали нам шумномозгові класти, спина біфіда і гідроцефалія. Ну, як прийшов, я подаю, то таке, знаєте, бо ножиком протяти там. Бо то без поняття, я не розумію, як це. У нас такого горбика не було, як тобі. Тобі росте? Так, він росте. Мама хлопчика додає, медпрацівники Хуської райлікарні, де в неї проходили пологи, відразу переконували породіллю відмовитися від дитяти, мовляв, воно не виживе. Також пані Людмила зазначає, якби операцію зробили в перші дні життя, то наразі б Дмитрик почувався значно краще. Перший тиждень це мав і зробити операція. Чим зародив нараз? А я з ліжка не годна була ні встати. Він з клови лежав, я ледве вставала до нього йти, до нього нікати. Все було добре, навіть бо може би і майську не почав ходити, і головку би сам держав. Уже би може було на головку тепер чинити операцію, але вони задержали так, що не можу. Адже в жінки був кесарів розтин. Надалі ж лікарі не бралися за операцію на спину через великі ризики. Однак її зробити можна в Києві або за кордоном. На спинку растя чинить на спинку, бо в той раз майважна операція, як на головку. Ну, далі, чи буде минуло годик, будуть чинити на головку, бо коли він такий ще пітіцький, йому ще не може чинити на головку. Бо він дві операції не годин перенести. Ну, будуть класти там з пластинку там, в спину. Вартість її, очевидно, буде непідйомна для молодої сім'ї. Наразі ж батьки збирають документи і сподіваються на фінансову підтримку благодійників та небайдужих. Приблизно ще врачі не уточнили, яка сума, але йдеться про великі дуже великі гроші. Ви можете долучитися до благодійного збору і допомогти закарпатській сім'ї врятувати життя маленького Дмитрика.